Резинові рукавички, антисептик і обов'язково респіратор. Без засобів індивідуального захисту пані Наталія з дому ні ногою. Жінка каже, до нових умов життя хоч уже і призвичаїлася, проте страх перед коронавірусом нікуди не зник. Звісно, страшно. Я от виходжу на вулицю тільки, щоб купити продукти і все. Хожу в маски, я гіпертонік, п'ю таблетки. І чуть що, якщо мені плохо себе чувствую, стараюся і сама себе допомогти, і позвонити доктору своєму. І зараз дуже є багато, велика кількість, що не вірять. Я не знаю, від чого це залежить. Від освіти, від поведінки, від настроїв, від клімату в сім'ї. Але зараз, по-моєму, змінилося це відношення до цього, тому що багато, як на мене, багато моїх знайомих, дуже близьких друзів вже померло. І це треба, не треба нехтувати цією загрозою, що в нас є. Не нехтує правилами індивідуального захисту і пані Зоя. Про те, чи допоможе це уберегтися від недуги, жінка не впевнена. Каже, багато її знайомих та близьких уже перехворіли. Хтось у легкій формі, комусь доводилося перебувати у стаціонарі. Заболеть можна де угодно. От я знаю, всі, як говориться, предусмотрел все, і маска, і все, і все одно заболів. Я не знаю. Це ж воздушно-капельним путем передається. А маска все-таки 100% не захищає. Жінка сподівається, вже весною з'явиться довгоочікувана вакцина і страх перед смертельною надугою зникне. А от дехто вважає, аби зупинити стрімке поширення хвороби, потрібно знову ввести жорсткий карантин. Потрібно на короткий час для того, щоб перервати цей стрімкий ріст захворюваності. На коротенький час, тижні-два, припустимо, до 3 тижнів, але воно дасть ефект. Якщо в Китаї жорсткими мірами присікли цю заразу, звідки вона пішла, напевно, не популярними мірами. Так само треба і в нас. Напевно, відкинути ці всі демократичні постулати заради здоров'я людей і нації. Попри все, пан Сергій додає, кожна людина окремо несе відповідальність за своє життя. Тож, поки люди не усвідомлять реальну небезпеку хвороби, жодні обмеження та нові правила, введені державою, не допоможуть. У нас кажуть, доки грім не лусне, доки людина не перекреститься. Доки не прийде біда у оселю, доти люди будуть знехтувати цим. І я думаю, це ще довго треба. Це ще не буде скоро. Вакцини ще, по-моєму, нема. Як і в нас, так в Росії, так в Сполучених Штатах. Це досить така довготривала проблема для нас. Спалах коронавірусу розпочався ще у грудні 2019-го з китайського міста Ухань. Вже у лютому 2020-го небезпечна хвороба перетнула кордон нашої держави. Згідно з даними МОЗ, за весь час пандемії в Україні на COVID-19 захворіли майже 500 тисяч осіб. З них близько 215 тисяч людей надугу побороли та майже 9 тисяч хворих померло. Небезпечний вірус продовжує атакувати. Щодня медики виявляють по 10 тисяч нових випадків. Чи зможе людство побороти смертельний вірус хоча б наступного року? Питання відкрите. Наразі все, що залишається кожному з нас, так це берегти себе та своїх рідних, дотримуватися правил індивідуального захисту і сподіватися, що хвороба омине наш дім.